Один військовий поранений минулої доби на сході України. Майже 40 разів російські бойовики відкривали вогонь по опорних позиціях сил АТО. З мінометів обстрілювали Авдіївку, з БМП, Верхньоторецьке. З гранатометів російські найманці били біля Широкиного, Водяного, Павлополя та Мар'їнки. Окрім того, з 82-мм мінометів та озброєння бойових машин піхоти окупанти били по укріпленнях українських захисників неподалік Новозванівки. Не припинились обстріли вже із початку цієї доби. Їх вже нараховано близько десятка.